Вітаю усіх на 12-му каналі. Ви дивитесь програму «По дорозі». Сьогодні спілкуватимуся із відомою, дуже відомою радіоведучою, а також ведучою різноманітних фестивалів по всій Україні, в тому числі і нашого рідного Бандерштату. Це Вікторія Жуковська, яка вже за мить приєднається до мене в автівці, і ми будемо кружляти, спілкуватися про радіо, спілкуватися про її кар'єру і про майбутні плани, тому що наразі Вікторія вважає себе найкращою фестивальною ведучою в Україні. Можливо, вже є конкуренти? Інтерв'ю більшість, які з тобою, вони датовані там 17-м, 18-м роком, якось так напливом, от різні матеріали, і місцевих ЗМІ, і якихось всеукраїнських профестивалів. Після того ти, не дуже, мені здається, так з журналістами спілкувалася, і від мене, як сама сказала, морозилася більше, бо зайнята більше як півроку. Ти прости мене. Чи справді вже от втомилася від цих всяких... базікань. Ну, річ в тім, що, знаєш, я не дуже люблю людей, в яких одне те саме, приміром, там, в житті нічого нового, і ти приходиш і одне те саме розповідаєш, ну, кому це треба, як кажуть великі. У нас зараз факт-чекінг, ти ж бачиш, ми їдемо по проспекту Волі, а оскільки я працюю на радіо, і ти новини даєш щодня, ми робимо їх, і розповідаєш там про проспект Соборності, на який ми ще заїдемо, на проспект Волі, що там зробили, ти дивишся фотки, але сам сюди не добираєшся, оскільки ти не телік, а радіо. Так що ми зараз з тобою перевіримо, брешемо ми на радіо, чи говоримо правду. Так, що ти розказувала там, ти мені скажи, за інтерв'ю? А я тобі скажу. А, в новинах, так? Так, так. Ну, про жовту тимчасову розмітку ми з Анастасією розповідали. Таке. Є, правильно. За те, що роблять кишеньки для заїзду. Ми бачимо зліва та від нас. І це дуже правильно. Вона була? Цієї не було, здається. По-моєму, і бачиш, викладають... була. А отут немає. Бачиш, автобус став. Зато новенький і вже автобус без маршрутки. Та, і вже але він став не в кишеньку. Ось буде кишенька. Але то, це то парковочна. Та? Угу. Так, можна буде. Сьогодні в нас якраз випуск луцьких новин. І про це розповісти. От, все. Вікторія все перевірила. Отут бруківочку вкладають. Нові автобуси їздять. Нові автобуси – це прекрасно. Гідранти стоять, чи навіть їх не розпаковували. Гідрант – в мене асоціація не з гідрантами пожежними, а сам знаєш з ким. А ГПЗ… З м'ячем чи що? Ні-ні-ні. Та окей, потім ще добре, буде плюватися. Про інтерв'ю. Ну, річ в тім, що втомили потім… Втомили однакові запитання, наскільки я розумію. Так, знаєш, типу, з чого ви починали, а чого м'яч-м'яч, а ваш перший фестиваль. Хоча це насправді цікаво, щоразу можна придумувати нові відповіді. І дуже багато якихось було там, до прикладу, інтерв'ю і гутірок, зустрічей за межами Луцька. Відповідно, знаєш, можливо, воно не потрапляло в нашу пресу і так. Останнє, що було, це була гутірка на фестивалі «Файне місто». Я думала, прийде 3,5 людини, бо це була якась там година 12 дня. І зазвичай в цій порі фестивальники ще сплять, але не на «Файному місті». А прийшло дуже багато людей, ми аж прям розгубилися. І дуже багато питань було кльових. Ти розгубилася? Ми разом, бо не чекали такої кількості людей. Але ж ви ж виходите, там тисячі людей під сценою на фестивалях. Ну, так, да, але розумієш, коли ти виходиш на сцену, в тебе немає фідбеку. Бо може хтось лише покричати і все. Прапор нарешті великий той побачу. Ми проїжджаємо Київський майдан. Це вже другий. Це ти ще перший не бачиш? Боже! Боже, яке кончене! А чого? Бо той чуть-чуть порвався на краях і його замінили. Бо в нас вітер же ж був. Я лише бачила від своїх друзів, які тут живуть, в сторіс про той прапор. Він дуже вечір. Слухай, а де ти ще не буваєш? Давай я тобі проїдешся, хоч подивишся. Я давно не була на Володимирській. На Володимирській. Але, можливо, там дорога погана. Але знаєш, ні, типу... нормально. А тобі потрібно сюди... Коротше, їдемо на Володимирську. Якраз сюди і махнемо. As you wish, окей. Як кажуть. Добре. На ГПЗ. На ГПЗ кажуть, що там в житті всім везе. Нормальний район, чого всі гонять? Це така стигматизація ГПЗ. В нас найбільш... О, бач, поїхали по Дубнівській. Це звернення, де треба дорогу робити. У нас найбільша сполучуваність. У нас є все. У нас люди, які їдуть десь в центр або де-інде, кажуть, їду в місто. Бо в нас там окрема республіка просто. У нас є все абсолютно. Я взагалі зазвичай там про автомобілі пізніше говорю, але ти пропонувала поїхати на Рівненську в Струмівку, в сервісний центр МВС, аби замінити водійське посвідчення. То воно
в тебе забрали через штрафи? Ні. Воно дворічно прострочене, бо я була однією з перших тих людей, які здавали ще і на 2 роки. І це було так образливо. І ми була група, яка здавала першою в сервісному новому центрі. Його перенесли. Бо ще коли я навчалася, то ми ще катались до старого сервісного центру. В мене був найідеальніший інструктор. Я казала, що в нього тут поруч крапельниця з валер'янкою стоїть. Він був спокійний, і це настільки додавало тобі розкажи, впевненості. Розкажи, похвали, куди можна звертатися? Його звуть Кирило, це Active Drive. Ага. Ну, це не на правах реклами, оскільки ці слова можуть підтвердити дуже багато і моїх подруг, і людей, які туди потрапили. Себто, ну, насправді дуже круто. І це стільки подруг, впевненості. Які не по Кирило. Які не по пораді пішли. В Кирила була на той момент дівчина, так що не знаю, чи варто йти заради цього. А досвід якийсь безпосередньо водіння маєш, ну, крім з м'ячем і з додатковими педалями? Трішечки я їздила. Треба було б ще десь підтягнути то все. Але що хотіла сказати? Я пам'ятаю, найцікавіше це був перший досвід взагалі. Це було десь ще в школі. І це був жовтий москвич в лісі. У мене був хлопець, це якийсь там 11 клас чи 10, у мене був хлопець, у якого був жовтий москвич. І відтоді в мене любов до всього жовтого і жовтих автомобілів. То значить був хороший хлоп? Машина теж на той момент непогана була, бо я навчилась їздити. Але вже забулося, напевно? Ні. Це ж таке, як велосипед, знаєш. Я не вмію на автоматі їздити, річ у тім, що. Чого? Не знаю. Мені складніше. Простіше, я знаю, що це простіше, але мені... Це буквально там півдня, і вже потім ти навіть і не захочеш у це клапати. Про звичні питання. Оці найперші фестивалі, знаєш, там і так далі. Що ти з м'ячем познайомилась, тебе фактично підвели, і от ти будеш з ним вести. Це на Бандерштаті вже безпосередньо було. Це був який Бандерштат взагалі, за рахунком? Там третій чи який? Одні з перших. Я пам'ятаю, в мене було інтерв'ю в Луцьку для молодіжного порталу, здається. І Толік Кутлюк, щось ми говорили, я кажу, почали мову про проведення фестивалю. І якось ми домовилися до того, він каже, ну то давай я поговорю, проведеш. Кажу, давай поговори. Це все було жартома, а виявилося, що не жартома. Ну і до м'яча, значить, як ти й кажеш, мене підводять, ну, а він же ж вже впірений. І він страшенний егоїст на сцені. Він нікого не допускає, він звик, я все зроблю сам. І приводять якусь до нього дівчину юну Весну, він каже, ну дивлюсь там в татухах і таке інше, типу, ну окей, давай, покажи, що ти можеш. І він мені за перший день не дав ні слова сказати. Навіть Колос до нього підходить і казав, типу, то дай їй слово хочу сказати. А на наступний день він зірвав голос. І тут нарешті. Нарешті був, знаєш, той момент щось нарешті сказати. І наприкінці вечора до нас вже підійшли організатори іншого фестивалю в Калуші. І запросили їхати там за якийсь тиждень вже вдвох. А ми одне одного практично не знаємо. І от вже після того понеслося. Вже ми почали їздити, і це от Калуш була перевірочка. Тоді ми ще з Хливнюком образились на Хливнюка. Був момент. І чогось так запам'яталося, але завжди, я кажу, завжди все треба проговорювати. І ми цей момент проговорили і відпустили одне одному ті образи. І а це, чого образили, в чому була проблема? Ну розумієш, річ в тім, що зараз практикується таке, що там, коли гурти підключаються по 20-30 хвилин, сцену можна лишати, щоб не лити воду і не набридати. Таке буває, ви йдете зі сцени, от навіть на Бандерштаті хто був, так? Коли... Ну, бо по 30 хвилин увага людей зосереджена в основному, як і от в усіх, наприклад, там радіопрограмах, подкастах, 20 хвилин – це той час, коли люди слухають, сприймають і реагують. Потім увага розсіюється і, ну, кому це треба? Ти стоїш, як водолій,
так, знаєш, типу, забиваєш ці паузи, а тебе ніхто не буде слухати. Ну окей, ми можемо між собою, звісно, поговорити. Ну це некрасиво і коли залишаєш сцену, і некрасиво, коли теревені ці дуже тривалі і довгі. Ну і відповідно немає злагоди на той момент, оскільки це було вже багато, понад 10 років тому, на той момент фестивалі не були настільки прокачені, як нині, коли техніки, звук, все це на високому рівні. Ага. Тут нема чого забрати від України, яка навчилася, дякуючи певною мірою і тому, що приїздять іноземні гурти зі своїми техрайдерами і так далі. От. А на той момент всі стейджмени і техніки, ну, подекуди були от такі, от, знаєш, і лишень вчилися. І якщо зараз гурт може підключитися за 7-15 хвилин, ага, то раніше це було тривалий час. Одного підключили гітариста, з барабанами проблема. І на той момент тоді в Калуші була дуже погана погода, дощ, лив і все, всі схарені, втомлені і так далі. І Хливнюк теж був такий. А ми теревеним, не затикаємось, бо ж треба і в той же час контролюєш, підключились музиканти чи ні. І він просто задовбався чекати. І він вийшов і типу, дякую, пока. І поки він теревенив, музиканти допідключалися, і вже вони почали грати з якимись там траблами, проблемами. Ну, тобто, оця от схареність від технічних якихось лаж. Тобто він, дякую, пока сказав вам? Так. Ви йому набридли? Так, так. Ага. Йому набридло те, що ми довго дуже теревенимо. І він ще виправив, що ми не київський гурт, ми український гурт. Ну, я на нього не тримаю образи. Чого ми поїхали на ту Володимирську? Чого? Дорога погана. О, про це треба розказати на радіо, а то ГПЗ ми вже проїхали, бачу, вже... На ГПЗ можна. А так через Володимирську на ГПЗ не заїдеш? А-а-а. Ні? На ГПЗ одна дорога. Дві. Через Львівську ще можна. Починав із того, що ви вважаєте себе з М'ячем найкращими ведучими фестивальними вважає в Україні. Чого він так вважає? Тому що читаючи ось це інтерв'ю, де от ви це говорили, і я впевнений, що ви обоє це підтверджували за тим текстом, який мені попав на очі, то і ти так думаєш? Ну, а є хтось ще, хто в парі, хлопець-дівчина, чоловік, жінка проводять фестивалі. Ну, є кілька, але вони не настільки, можливо, часто десь з'являються на цих найпопулярніших фестивалях, на яких є ведучі. Бо не на всіх фестивалях є ведучі. Ну, себто, я би залюбки хотіла б якусь конкуренцію. І якщо в М'яча є така конкуренція у вигляді інших ведучих чоловіків, то жінок ведучих фестивалів вкрай мало. Річ тим, що там концерти – це одне. Проводити якісь звітні виступи. Ми в АТБ їдемо. Звітні виступи, наприклад, з червоною папкою, як я кажу, в філармонії працювати – це теж інше. Хоча в нас і була і така практика, коли ми проводили м'яч у фраці був, на ньому був фрак. Боже, серйозно? Так. Хоча кеди були. Я навіть не уявляю. Це у Львові було. Театрі. І в нас Малкович, Катерина Ющенко сиділа. Це був форум видавців. Каву. Угу. Можна замовити каву. В додатку Walk Pride. Це дуже легко зробити. Через меню кафе. І далі там додаток підзавантажується. Розумієш, у мене заправці і можна вибрати. Що ти вибираєш в автомобілі, йдеш, і вона вже готова. Це прекрасно. Я буду пити, напевно, латте. Лате, де тут є? Лате XXL, так, щоб по-багатому. Правильно? Так, щоб ще 4 години їздити. Ну, то так і буде. Ти що вибереш? І я теж підтримаю тебе, візьму лате. І можна все це оформити і піти забрати, так як ти кажеш. Ми коли їздимо по Україні в доковідні часи ми дуже багато їздили. То повсякчас, типу, ти їдеш і тут купа їжі. В мене там, наприклад, якогось там ЗОЖ. Та в брата М'яча купа всякого гівенця, бо він уривається в турах. І ми повсякчас беремо на вок каву. Насправді це дозволяє десь там не заснути найближчі 5 чи 6 годин, куди ти там їдеш. А їздили ми, бувало, ух. Ти людина, яка
не сидиш, знаєш, типу, питання з телефона читати, тут кермувати, тут дивитися на людину, яку ти запросив поговорити. Ну, тобто, ти все це тримаєш в голові. Ти ж читав, готувався. І водночас кермувати містом. Окей, ми не Київ, не Львів. Містом керує пан Ігор Ігорович. Я лише автівкою. Але ж ти пересуваєшся містом. Давай далі ще до тебе повернемося. Угу. Про фестивалі ми говорили, так. І от все рівно ти згадуєш про м'яча, про спільну діяльність. В тебе ж взагалі є якісь такі роботи без м'яча? Ой, перший мій фестиваль. З молотком. Так, молоток в рюкзаку до слова. Можу показати. Там все, що на світі є. Від книжок до листівок, тобі ще листівку подарую, і молоток. Mm. Перший мій фестиваль був в Луцькому гуманітарному інституті. Та він тоді, напевно, називався. Я вже не знаю, чи таке було. У нас в Луцьку була велика руханка і таке інше. І от, власне, організували на той момент GG Awards. Ой, який джип красивий поїхав. Знаєш, типу, коли гітаристи роблять джи-джи-джи-джи. І оце от було GG Awards. Туди приїжджали на той момент, вони ще були, ну, такі собі музиканти там. Вася, Стол, Анна, потім Півоваров, який тоді в Dance Party Dance Dance, а зараз це той, вже що Артем. Той, що Артем, так. Приїздили, це було нагородження, і я була в чорній балетній пачці, займала півсцени. І десь я навіть бачив такі фотки. Так, це було 150 мільйонів років тому. До нашої ери. Так, до нашої ери. До ковідні часи, так? Ну і типу, і це була така от собі прокачка, коли ти виходиш абсолютно вперше, не знаєш, що до чого говорити, але це було якось так живенько, круто. А потім, так, якось ще було кілька, але сам, ну, не те. Так само, як і м'яч мені потім розказує, що, типу, ну, блін, самому, звісно, можна працювати і працюєш, але разом це круто, ти можеш подих перевести, зібратися з думками, поки один говорить. Покурити. Ти як сметанка його підтримуєш, і воно переливається, знаєш, одне в одне. Ну, тобто, це треба відчувати людину, яка зі тобою на сцені. Ну, це треба звикнути, так. Був в мене досвід із іншими ведучими працювати, коли з тобою на сцені хтось взагалі, кого ти вперше бачиш. Це складно, того, що ти теревениш, і ти розумієш, що треба і цій людині дати слово, але ти цю людину не відчуваєш. Я розумію, що деякі ведучі можуть собі дозволити там вийти, їм змінне взуття подадуть, сценарії подадуть, та автомобіль і окрему гримерку. А коли ти проходиш цю школу життя від болота, умовно кажучи, да, від фестивалю в полі до там фестивалю в Маріуполі, коли президент України в тебе на сцені, знаєш, відповідно, коли от ти от прокачуєшся на своїх граблях власних, гулі набиваєш, тоді відповідно в тебе і ставлення до того всього, що тобі це не подали, а ти сам того всього добився. Ого, ще хтось дзвонить тут. Так, як завжди, бо люди, які нам дають гроші, дзвонять з бухгалтерії. Що, зарплата? Їдемо? Так, їдемо за зарплатою. Що взагалі тут, в принципі, в цій роботі найскладніше? Тому що реально, ну, тобто, ти сама розумієш, що ті люди, які стоять під сценою, вони бачать ведучих, які виходять там 15 хвилин, щось між собою, що-небудь, та, знаєш, що це потранділи, ну і пішли собі. А виявляється, що їм ще за це гроші платять. Ну, це ти розумієш, думка зі сторони. Так, як так. З твого боку, як ти можеш пояснити цю роботу, підготовку і саме проведення, яке там може тривати 2-3 дні десь там в полі, як ти кажеш? 5 днів найскладніше. Ну от. Складно, коли ти везеш валізу, в якій купа одягу, ти розумієш, що ти не тільки маєш там лити мед в вуха і виглядати нормально, а ти в полі. Тебе не привезли машиною під сцену, знаєш. На щастя, ми не живемо в наметах, ми живемо в нормальних умовах, коли, типу, є можливість поспати. Я людина, яка, я королева сну, я обожнюю спати, в мене там інше своє життя в тих моїх снах. Welcome to ГПЗ, як то кажуть, бо заїздимо сюди. Це складно в тому, але на фестивалях. Куди сюди поїхати? Праворуч, будь ласка, Бенделіані штраси.
вулиця названа на честь грузинського льотчика Чичіко Кайсаровича Бендиліані, який загинув. Частинка історії. Та, і в Ковелі похований. І, ну, це складно, але це круто від емоцій. Я людина, яка не любить нити і скиглити. Я скиглю максимум там 5 хвилин, а потім я в будь-чому шукаю позитив. Ага. Як би складно не було, навіть якщо тобі на каблах треба знайти якусь там цирату, накривку для музикантів, бо починається дощ, а волонтери зайняті тим, що вони білесенькими рушниками сцену витирають, бо якісь іноземці приїхали. І ти на цих каблах будеш бігати шукати. Воно мені не треба. Або, до прикладу, було таке, що, наприклад, до прикладу, іноземці якісь були і загубили на сцені пристрій, який ставиться на мікрофон, він коштує 700 баксів. І виступ... А для чого він? Не від... модифікація голосу. А вони... Іноземці. Це для їхнього якогось... Він змінює голос? Це не для вокаліста, для бек-вокаліста було. Для гітариста. А це типу таке... Який підспівує. Напевно. І ця штука загубилася. Вона, ну, типу, на той момент 700 баксів це були скажені гроші. І виступ не відбудеться. А вже там, умовно кажучи, година, в якій вони мають виходити на сцену. А не лазила Вікторія на колінках. Лазила. А знайшла? Знайшла. Бо я розумію, що, ну, я можу допомогти, і мені не важко. Ну, типу, це ж не лише я одна шукала це все, правильно? Це шукали всі. Але ми його знайшли. І, типу, і все окей. Ну, тобто, в цей момент я могла там задерши ноги, лежати в власній гримерці, та, і таке інше. Але... Принесіть мені лати. Та. Але мені норм. Це фестивальне життя, і я дуже люблю ходити до людей. Ну, не в ковідні часи, хай вони мене простять, звісно. Коли є час, направду, виходити з людьми теревенити, бо голоси, які зриваються, вони не зриваються не на сцені. Вони зриваються під сценою, бо з тим, з іншим треба потеревенити. Ти не раз говорила про те, що от коли фестиваль закінчується, або взагалі там фестивальний період, це літо, ти фестиваль. Приїжджаєш додому, і тако, то Укрпошта між собою перегукується. То ти починаєш ніби як, знаєш, вийти на місяць. Тобто, постфестивальна депресія. Так, так воно і є, да. І це взагалі існує, це не тільки чи в мене. Ти просто сама придумала? Ні, ми колись цю штуку придумали, але насправді так і є. Постфестивальна депресія – це коли закінчується сезон. І люди повертаються всі, не тільки організатори, бо організатори зазвичай вже наступного дня починають планувати наступний фестиваль, а повертаються всі до буденного, рутинного життя. В кого навчання, в кого робота, і ти розумієш, що ти запасся тими емоціями, і ти маєш просто як вампірятко живитися ними вже до наступного сезону. Переглядати ті фотки, всі відео, автермуві, переписуватися з всіма фестивальниками, які так само ниють, сидять. О, Боже, як було класно, як довго ще чекати до наступного. Та постфестивальна депресія завжди є, і ми завжди кажемо, що треба і готуватися до наступного фестивалю, на якому ми там перебуваємо, вже відкладаючи в фестивальну банку гроші. За що ти любиш ГПЗ? За спокій, напевно. І те, що кажуть, що тут дуже багато гопників. Ну ні, одна тільки. Одна, і королева гопників, знаєш. Просто людина, яка живе на ГПЗ, працює на 40-му, їй є з чим порівнювати. Так от, на 40-й не треба їхати. Приїздіть краще на ГПЗ. Новий тролейбус. Зрозуміло, що є як-то постфестивальна депресія, а тепер буду знати, як то називається. Але ти повертаєшся до своєї роботи, яку ти теж називаєш Побожні. Улюбленою, так. І працюєш вже, я не знаю, оце, як ти казала, 100-500 мільйонів років. На радіо в тебе величезний досвід. Чи не повертається до якогось життя, оці прямі ефіри, оце все, чи все ж таки якась депресія ще зберігається? Ну, не тривалий час, бо ти відволікаєшся на якісь, тим паче, в останні час, в мене дуже багато роботи, там спати по 4 години – це норма для мене. Тобто ти пірнаєш з головою в якісь нові проєкти, якісь нові захоплення. Плюс вдома збирається сила селена не
прочитаних книжок, серіалів, фільмів, які я обожнюю, і чому я подекуди жертвую своїм сном, бо мені треба подивитися, ну, ще одну серію. Mm-hmm. Ну, ще там, до прикладу, новий якийсь там непередивлений фільм чи мультик. І ти розумієш, що треба відволікатися, бо якщо там з головою пірнути в будь-яку депресію, будь-який, ну, ми зараз часто густо називаємо депресією те, що депресією не є. Погодься, так само. Коли, ну так, депресія це взагалі серйозний, ну, хвороба, серйозний діагноз, захворювання. І воно вже лікується або медикаментозно, або... Ностальгія, правильно, туга якась там, скажімо так. Журбинка. Журбинка, як красиво. Треба відволікатися повсякчас. Я стараюся і сама дотримуватися принципу шукати позитив практично в усьому. Ну, зрозуміло, що даєш собі подекуди можливість і там журбинку зловити. Ой, зараз буде... можна бульйон. Так, да, я хотів сказати, зараз що буде міг бульйон. Би бути бульйон. Так. Класні дороги в Рованцях, але ми зараз на поле заїдемо. І так, коли ти відволікаєшся, нормально, тим паче робота є завжди, якщо хотіти працювати. Раніше ти була ведучою, і знову ж таки, з твоїх слів, ти мала можливість собі спокійно, вільно поїхати там десь на фестиваль, провести там фестивальне літо, чи там декілька фестивалів підряд. А от зараз вже в тебе величезна відповідальність. І навіть під час запису нашої з тобою розмови все рівно тебе турбують колеги, Настя Передрій, зокрема, з якою ви працюєте. Вона не турбує. Це завжди приємно. Ну, телефонує, турботи. Пише. Так. Щось таке. Тому що потрібно вирішувати справи. Чи була готова ти до того, що от там, де ти раніше була, ну, скажу, найманим працівником, а от тепер керівником? Раніше це ж не просто так, типу, я їду на фестиваль, гей-гей-гей. Це вся твоя відпустка, яку ти ділиш, і ти не відпочиваєш, а ти їдеш працювати. Тобто ти брала відпустку на роботі для того, щоб проводити поїхати фестиваль. На роботу, як так, на фестивальну. Шматочками її ділив. Зараз я не була у відпустці вже 2 роки. Але ми зараз записуємося в листопаді. І за 1.5 тижня я йду в відпустку. Ого, ура. Це таке щастячко. Нарешті. Ну і загалом, це добровільно-примусово я стала керівницею. Оскільки, ну, так склалися обставини, що більше не було кому. Бо попередники, як ми любимо грішити на попередників, просто дожила подекуди до цього часу. Да, приходять, беруть і кидають. Угу. І коли ти мусиш за кілька днів, за кілька тижнів взяти і самі все це навчитися, бо в тебе виходу немає. Ти береш і вчишся, або не вчишся. Угу. А я люблю вчитися, розумієш? Попри те, скільки б тобі років не було, немає межі кльовості, гарненькості і немає межі знань. А якщо ти гориш тим, ти, я не кажу, що там цілодобово курси всякі, там майстер-класи, але коли припече, ти мусиш вчитися. Я навчилась, і я реально тим пишаюся. А чому що довелося вчитися? Ну, окрім, наскільки я розумію, бути музичним редактором. Тобто все слухати і відбирати, що там потрібно для ефіру. Це, Богдане, найпростіше, певно. Ага. Незважаючи на те, що до нас дуже багато приходить пісень, надсилають від якихось там початківців, музикантів до команди відомих вже музикантів, які активно піарять ту чи іншу пісню. Тобто музрядом бути, певно, найпростіше. Ну, ти переслухав, це ваш формат, не ваш формат, закинув, прописав пісню і все. Попри те, що навіть подекуди знайомства, попри те, що ти можеш навіть любити того чи іншого пісні, того чи іншого виконавця, я можу не брати їх в ефір. Ну, от, ну, такі правила, така дискотека. От, а крім музрядства, щоб не губити цю тему, будемо вертатись назад, то тоді вже поговоримо про те, що ми бачили дорогою сюди. Це от тебе садять, наприклад, перед програмою, яку ти вперше в житті бачиш. А ця програма, вона нібито... Це в плані для монтажу? Ні-ні-ні. Вона нібито рулить усім ефіром, ага. Але їй треба задати, як рулити цим ефіром. Пендель дати. Так. І її налаштувати суто під тебе. І ти сідаєш і вчишся, починаючи від реклами, закінчуючи
тими ж піснями, програмами. Приїхали ми на Бандерштат, зараз ми продовжимо говорити ще за радіо, а приїхали на Бандерштат, ну, там, де він, в принципі, мав би бути, але не зараз, не в листопаді. Дивись, ворони літають, і ми тут такі обоє два телефони подоставали, маніяки. Отут приблизно є вхід на Бандерштат, якщо я не помиляюсь, отут є ці ворота, ця арка, оце саме. Тобто тут, зараз так? Тут фестивалять ворони. Ворони і ми разом з ними, а ось тут зазвичай десь там вдалині стоїть сцена. Ось тут купа наметів, ось там. Ми з тобою, Богдане, зараз, знаєш, як то, як оргкомітет, бо десь приблизно тут стоять будиночки оргкомітету. Ага. І вакцинація була цього року. Вакцинація була, і було дуже багато охочих вакцинуватися. А ти, до речі, вакцинований? Так. Супер. А ти... від самого початку питати. От-от. Наступного року, можливо, Бандерштату вже тут і не буде. Чого? Ну, подивися, як все забудовується. Цебто ми от приїхали в листопаді, Бандерштат відбувається в перші вихідні серпня завжди. Ну, або там плюс-мінус. І вже кілька будинків з'явилося, яких не було. Відповідно, все це поле може бути забудовано. Люди не дивляться на те, що стир поруч. Люди не думають про те, що зараз, він можливо, він такий мілкий. А він же ж може розлитися, не дарма ж тут заплаватися. Ну, але я щиро вірю в те, що Бандерштат буде в Луцьку, нехай і не тут. Ну, але ти ж спілкуєшся постійно з організаційним комітетом. Ну, не те, що постійно, де він, але... де він може бути, якщо... Ну, ця ділянка, наскільки я от вже бачу, явно не підходить. Там щось перекопане, чого не було ще влітку, буквально в серпні. Недалеко від цього буде. Ну, вже територію дивляться. Десь вже в Рованцях? Виїздили, дивилися. Так? Так. Знаєш, крок вправо, крок вліво там можна знайти. Розстріл. Не розстріл. Крок вправо, крок вліво Бандерштат. Цього не було будинку. Ці зводилися. Ну, тобто і людей можна зрозуміти теж, типу, що ваш фестиваль раз на рік ви приїхали від фестивалу, не дали скільки нам поспати, так? А нам тут жити. Це ж радіо, все так просто. А я реально подекуди немає часу записати якусь там свою власну програму, зробити там якісь подкасти. На це немає часу. А бажання і ідей вистачає. Тобто це все оця адміністративна робота, дуже так? Багато, яка лягла, дуже багато і її. От її потрібно виконувати, так? І то подекуди смикають за такі штуки, які тебе дуже страшенно відволікають в той час, коли ти можеш зробити щось клювіше набагато. Угу. Ну, але то є життя. Нічого ти з тим не поробиш, я не скаржуся, я тішуся. Та, це складно, важко, але в мене дуже кльова команда, яку, власне, ми докупки самі сформували, і я її страшенно бережу і тішуся. Поки в нас є сила, поки ми ще горимо тим всім, хоч і вигораємо страшенно, але будемо старатися щось робити. Make radio great again, як кажуть на ГПЗ. Найчастіше питання, в принципі, яке, напевно, ставлять усім тим, хто дотичний до CDFM, а ми до цього просто не називали радіостанції, це 102.4 FM в Луцьку, це CDFM, то чому воно грає по півгодини? Оце, напевно, най... А ми не граємо по півгодини. Найтаке страшніше. По півгодини. А як зараз? Ми зранку з 5 до 7, потім зранку з 10 до 12. Тобто зараз графік трохи інший, там. Так? Ми маємо 12 годин мовлення, але весь вечір, до прикладу, наш. З 6 до 12 ночі в нас весь цей час наш. І потім зранку кілька годин. І в обід. Але ти бачиш, якби в мене от там не було би посвідчення водія, як паляться люди, які кермують, так? Вони дивляться так, всі їдуть і дивляться справа чисто. Ну, поки що, на жаль, так. Я не є власником радіостанції, і в нас поки немає фінансової можливості, а це дуже дорого, щоб зробити повноцінну хвилю. Що для цього потрібно? Це потрібно подати запит там, на нову ліцензію? На нову, чи часто, щось? На нову частоту, нова ліцензія. В принципі, нову частоту? Там, а так, чому? Підсилення. Це оголошується конкурс на частоти. Але ж у вас же ж є частота 102.4, яка раніше, наскільки яку ми, я пам'ятаю, яку ми ділимо колись. З
іншою радіостанцією, яка теж виграла на цю частоту. Але ж колись у вас була повноцінна ліцензія, мені здається, десь там на початках. Мені здається, ну я ж не з самого початку на радіо, мені здається, нас завжди було на 12, ми виграли годин і все. Просто ну, тобто, раніше, якби в нашого власника були політичні амбіції, ясно, щоб тоді би радіо було як рупором, правда? А так в нас радіо – це для душі. Це ще від часів Івана Федосійовича. Він сказав, що радіо має бути, газета має бути. І поки що його не продають, і воно у власності Віктора Івановича. Можливо, це для душі. Нас не закривають, але поки що, ну, давайте дивитися правді в очі. Радіо мало хто слухає. Ну, так, щоб вдома, наприклад. Радіо слухають в офісах і найчастіше в автомобілях. Так. Бо, ну, теж правда, люди наші ліниві. В тому плані, що мало хто буде собі качати музику на флешку. Мало хто підключає, хоча є такі, які підключають через там Google Music, Apple Music, і так слухають або подкасти, або музику. Але в більшості люди лінуються вибирати, і оцей от вибір за них робить радіостанція, пропонуючи їм або солянку, або якийсь там відповідно свій стиль. І це може купувати людей при виборі. Я люблю дуже радіо. Ну, от зараз найчастіше я слухаю Суспільне, тобто те, що Радіо Промінь. Там нове керівництво на Радіо Промінь, воно прийшло з Джем ФМ Київської радіостанції. Але вони насправді дуже поміняли Радіо Промінь, як на мене, на краще, ну, порівняно з тим, що було. А взагалі до чого я вів? А на Промінь мене кликали працювати. І що? Не так давно. Ну, я відмовилась, оскільки кататися в Київ у вихідні – це не вихід, а переїздити до Києва я не хочу. Ну і ще я знаю, що тебе М'яч кликав до себе десь на радіо, теж так само. Так, ти теж відмовилась. Львівську радіостанцію, яка теж свого часу була вау, яка її в приклад ставили. А потім теж так само, типу, знаєш, коли приходять якісь нові мітли, які метуть по-новому. Ага. Або, типу, коли ти вклав всі гроші в радіо, в розвиток, а потім забив на це все. Ясно. Що із цим стається? Для мене ще, як для слухача, ось це, як ти кажеш, солянка, вона просто аж надто солянка, тому що паралельно на цій хвилі є радіо, ну, аж не хочеться називати, але все ж. Пенсія. Мелодія. І от в них музика буває, м'яко кажучи, не завжди адекватна, як на мій погляд. І оцей там таксі-таксі, візі-візі, це те, що може співав там цілком грати стабільно, і це для них нормально. В той же час ти любителька української музики, ти завжди там докупаєшся до цього всього, і зараз саме ти можеш ставити її і ту, яку вважаєш там найкрасивішу. А слухач слухає 102.4 FM, і тут там грала якась красива українська музика, і раптом переходить на, як ти кажеш, радіопенсія. Або навпаки, люди ж, знаєш, на що ведуться, типу, найчастіше обговорювані теми, ну, про політику ми ж сьогодні не говоримо, це гроші, секс і ностальгія. Це те, що завжди заходить. Так от, згадувана тобою радіостанція – це ностальгія в більшості людей, які виросли в Радянському Союзі, в яких там ковбаса по 2,20 була. Але чому? Бо це були часи їхньої молодості, та? Коли в них нічого не боліло, там не було клопотів і так далі. Відповідно, вони радше за молодістю ностальгують. І, можливо, це для них можливість масло масляне. Для них радше це така можливість, типу, спогадами повернутися. І мені здається, що це люди, які, слухаючи от таку от музику, вони не дають собі можливості відкритися для нового чогось. Бо в мене дуже багато є знайомих, які зависли ще на часах Scorpions і більше для нічого собі не пускають нового. Типу, рок-н-рол мертвий, знаєш. А натомість зараз з цими можливостями всіх платформ, на яких є музика, ти можеш рандомайзером собі на таке надибати, але для цього треба мати бажання, ну і час, звісно, відкриватися для чогось нового. Можливо, це така тут заїжджена фраза, але хто шукає, той завжди знаходить щось. Про подкасти.
У вас навіть була співпраця там з Українським культурним фондом. Не так давно я про це розповідав, але ти не прийшла до мене на ефір, на канал. Я дивилася і слухала. Я слухала. Ти була з нами? Так, я слухала. І то от, подкасти записуєте часто. Чи все ж таки можна їх зробити популярними в Україні? Оце тема мене цікаві. Ми, зокрема, з Павлом про це говорили. Хочеш робити подкаст? Геть робити? Напевно, ні, тому що не знайду для того ресурсу достатнього, для того, щоб робити подкаст. Але сама тема мені дуже цікава. Штука, яка шалено популярна. Де інде, тільки не в нас, нас лише набирає обертів. Але в нас є подкастери, які заробляють в місяць. Це ти в Україні маєш на увазі? Так, так, в Україні, у Львові. У нас є подкастери, які дуже класно заробляють на подкастах. І якщо хтось думає, що на цьому заробити не можна, можна. Але давайте дивувати одне одного. Того, що найчастіше, що найпростіше. А робимо інтерв'ю, так? Угу. І зараз, куди не плюнь, всі інтерв'юери страшенні. Якби у мене був час, я вже про це десь вголос сказала, я би робила би True Crime подкаст. Але їх вже теж кілька з'явилося от нещодавно. І ти думаєш, ну, не встигла я. Ну, окей, можливо, я тоді зроблю іншим разом ще щось. Ну, тобто, ідей виникає купа, не завжди є час на їх реалізацію. Так само ресурсу. Це насправді, крім, якщо ти людина, яка з нуля починає це все робити, ти сам розумієш, що це або шукати, де записатися, або техніку купувати додому, аби записатися. Це ми хитрі, ми на радіо працюємо, тобто в тебе є всі можливості робити подкасти, аби в тебе час був, так? Тут дуже тонко треба прощупувати, що вистрелить, бо те, що популярне, до прикладу, десь за кордоном в Європі чи в Америці, не завжди може бути популярним у нас. Ну, це специфіка кожного регіону, людей і так далі. Ага. Але це реально крута штука. Якщо, то як зробити популярною? Якщо горіти нею, розумієш? Бо деякі подкасти робляться теж по-відчіпному, але їх стільки з'явилося кльових, починаючи від теми жінок, які в Сирії, подкаст «На межі», наприклад. Це не наш подкаст, це чужий подкаст, але яка там шалена робота зроблена. Закінчуючи нашими подкастами, наприклад, про Лесю, де тобі треба потелефонувати в Нацбанк або в тубдиспансер, домовитися, проговорити. Тобто найпростіше, це, звісно, ти з Гугла знаходив інформацію, ти її роздрукував і озвучив це все, знаєш. Ага. Ти просто говоряща голова. Але це нудно, хоча і це можна зробити цікаво. З тим факт-чекінгом, не лише, знаєш, з однієї сторінки Гугла. Тобто, якщо керуватися прикладом «Здивуйте мене», можна зробити кльові подкасти. Але якщо ти кажеш, що вони є кльові, то чому вони не настільки там популярні? Чи все ж таки вони популярні, тільки не в наших широтах? Ні, вони популярні в Україні. Якщо, до прикладу, ти сама слухаєш подкасти? Так, я слухаю, і в деяких із них по 2 мільйони прослуховувань. В Україні? Так, в Україні. О. Ну, ясно, що і за кордоном слухають. Нашу Лесю слухали і в Нікарагуа, і по всьому світу. І дуже багато діаспори слухало. Але і в нас, ми чекали, що в нас буде, 10 тисяч прослуховувань. А в нас станом на початок минулого тижня 33 тисячі прослуховувань, і воно не закінчується. Тобто, якщо робити подкасти вічно зелені, скажімо так, так само, як і програми на радіо, вічно зелені, їх будуть слухати і в листопаді 2021-го, і в березні 25-го, ну, якщо доживемо, як ти кажеш. Тобто, вони популярні, вони набирають обертів, і подкастерам можна заробляти гроші. А ще гроші можна заробляти на фестивалях. Так. Я вже дотично. Це про співпрацю, в принципі, з артистами. Так. Ось ти розказувала, що там Хливнюк, він там вийшов і вас там відправив зі сцени. Там одній з колег М'яча там наговорили що-небудь, аби її трохи підставити. Взагалі, чи складно працювати з артистами? Тому що... Ви з М'ячем, знову ж таки, розповідали про те, що
все ж таки, коли ви ходите на сцену, ви повинні бути своїми. От своїми так, чуваками, так. які виходять, які спілкуються з аудиторією, і ніяких оцих там зіркових понтів чи ще щось таке. Ну, їх немає. Абсолютно не повинно бути. А як бути з артистами? Чи от іноді ви це навіть самі відчуваєте, хоча стоїте на одній сцені разом з ними? Розумієш, ти ж виходить, ти свій і для глядачів, ти свій і для артиста. Тобто ти якийсь такий от, не знаю... Місточок. Місточок, нехай буде місточок, бо ти мусиш бути і з тими, і з тими своїми. Річ в тім, що працюючи вже там понад 10 років, ну, практично з усіма українськими артистами, ти вже свій. Ти бачишся, буває там з деякими, ну, реально на кожному фестивалі літа. І вже там одне з одним, ну, що ви за нами їздите? До Жадана, наприклад, кажеш, коли на кожному фестивалі вони знов і знов, бо популярні. Розумієш, а деякі бувають, ти бачиш їх вперше. Я завжди привітна до всіх. Але люди ж різні бувають. От, до прикладу, на один із фестивалів цього річ приїжджали білоруси, яких я слухаю. Це не Ніскіс. Я їх люблю, я їх слухаю. Але я не знала, що вони, ну, в них і альбом так називається, інтроверт. Ага. Що вони настільки інтроверти. Я ж не можу там, я і не дозволяю собі з ноги відкривати двері гримерки і залітати без дозволу менеджера. І то, всі практично питання можна з менеджерами проговорити. Хто я така, щоб лізти до артиста в гримерку, якщо це не Павло Зібров, звісно. Бо це святе сфотографуватися з метром і з найважливішими, найвідомішими вусами країни. Але, ну, треба бути вкрай обережними, бо артисти різні бувають. І подекуди, я вже це казала, що закордонні артисти, вони більш привітніші, більш контактніші і простіші, аніж українські деякі. На жаль. Ну, от хто деякі? З ким от реально працювати складно? Хто може там сказати, що... Чого ви там так довго говорили? Або ви там. Ну, вже зараз так не говорять. Або ви сказали, що я там не всесвітньо відомий співак. З новими музикантами, з якими ти вперше на сцені працюєш, та, якщо відомі вони, то краще проговорити наперед, що чи треба оголошувати, бо є і в Україні гурти, які не хочуть, щоб їх оголошували. З іноземними це завжди з менеджерами проговорюється. Бувало таке, що текст треба було показати, що ви про мене будете говорити і так далі. Але я ж кажу, що найчастіше іноземці це так, та ви ходьте говоріть, що хочете. Типу, все окей. А от українці натомість буває, що не треба. Того, що це перетвориться на весілля. Вони собі думають, знаєш, гей-гей-гей, виходиш там, і заслужений, і такий, і пересякий, наговорив що-небудь, а, ну, вони тебе не знають. Розумієш, що ти до того готуєшся, що ти узгоджуєш всі питання. Не підставляти ж гурт, ну, типу, на нього прийшло там кілька тисяч людей, наприклад, а ти вийдеш і сам будеш, ну, там, молоти що-небудь, це ж не варіант. А от хто найбільше прискіпується? Вже, я можу припустити, що ніхто. Це Хардкіз. Так. Ну, були в нас проблеми із гуртом Хардкіз, напевно, до цього року. До цього року. Почали зніматись в рекламі і вже, типу, попустились. Ні. Просто треба стати нормально поговорити. Все. Я вже загубилась, де ми? В Ківерці їдемо. Зараз на 40-й під'їдемо. А, все. Знаю. Розумієш, Богдане, і в цьому плані, та, складно ще так само оголошувати зі сцени гурти, які ти не любиш. Бо ти знаєш ті чи інші нюанси, лажі, якісь штуки, які пов'язані з грошима, бо найчастіше якісь сварки, які відбуваються в музичних колективах, вони відбуваються через гроші. А коли ти ці внутрячки знаєш, і в тебе ставлення, наприклад, до того чи іншого гурта міняється, а ти мусиш їх оголосити. Я людина, яка не любить лукавити. Тоді я роблю це нейтрально. Я не буду, знаєш, там лити мед, якщо я так не думаю. Є так кілька гуртів,
в Україні і з якими доводиться працювати. Тоді є на нейтралечки. Назвеш їх? Да, це гайдамаки, наприклад. Угу. Ну, але про них зараз нічого і не чути. Просто я дуже люблю і товаришую з козаксистом. І я від початку була, коли гурт розпався. І, відповідно, я всі ці внутрічки знаю і страшенно підтримую хлопців, коли в них забрали все, а вони з нуля зробили все по-новому і набагато крутіше. Ти от співпрацюєш з артистами, які здебільшого знаходяться в Києві. Тобі нещодавно, як виявилося, пропонували роботу на суспільній радіостанції державній. Пенсія була би хороша, висока. А, це ж державна. Треба передзвонити. Треба подумати. І у Львів м'яч запрошував. Чому все ж таки не наважуєшся чи не хочеш поїхати з Луцька? От ми зараз в'їжджаємо в Луцьк, і я щоразу, коли вертаюсь додому і бачу вивіску, у мене тьохкає серденько, я реально щоразу ті літери виглядаю, звідки б я не їхала. Мені тут добре. І комфортно. Я люблю те місто і дуже вболіваю за нього. І мені хотілося б, щоб тут мінялося все лише на краще, щоб люди, які приїздили сюди, казали: «Вау, я хочу переїхати в Луцьк». Ти ж все запустила. Так. Я дуже тонко сльоза. Тобто я стараюсь не дивитися якісь трагічні історії. Угу. Я реву, коли бачу українських військових. Якісь такі історії, які змушують твоє сердечко тьохкати. Я пам'ятаю цей момент, коли ти дуже схудла. Мінус 15, так, було. До того стану, як зараз. І я не міг тебе впізнати. Я не міг... що казали? Рак. В неї рак. Ну, є такі люди. Не дай Бог. Є такі люди. Може бути. Вигадують що завгодно. Що змушує зараз досі підтримувати це і... Навіть не навідуватися в Макдональдс? Так, і навіть в спортзал. Я зараз не хожу вже років два, напевно, в спортзал. Ну, з часів старту карантину і пандемії. Я перестала ходити в спортзал, але себе тримаю в формі, бо треба знати секретики. А які? Зашити собі рота. Хоча, насправді, я зараз їм і худну. Просто треба вміти. Розумієш, що їжа має бути паливом для твого організму. Я відкрила для себе, ми якось поїхали з друзями на один з фестивалів як відвідувачі, таке теж буває. І за кордоном це десь було, здається, так? Так, ми їздили в Угорщину на Сліпнот. І потім ми ще в межах України поїхали теж на один з фестивалів, недалеко від Луцька. Ми на Тарас Бульбу їздили на один день буквально. З друзями, і моя хороша знайома каже: «А чого ти не їсиш там, наприклад, коли ти, а чого ти хліба не їсиш, а чого ти тето не їсиш?» І вона мені розказала про LCHF, це Low Carb, High Fat, високожирна дієта. Ну, тобто, Богдане, ти можеш їсти жирне і худнути. Здається, щось в Тіні Кароль таке подібне. Можливо, я не знаю. Ну, це з того, що я чув. Ну, всі чули, напевно, про кето-дієту. Так от це, я не скажу, що в мене дієта. Тобі не треба. Ніколи не цікавився, то я вперше чую про подібні слова, то ти розказуєш якось так, щоб я теж зрозумів. Говорить по дієтичному, так? Ну, тобто це не дієта, це спосіб життя, ти вже звикаєш так харчуватися, коли ти можеш собі... Ну, даруй, я просто масло з беконом не їла років 5, а тепер я можу спокійно там вершкове масло хороше їсти, бекон, яйця. Ну, як при цьому худнути? А це кетоз. Працює така штука, коли кетони спалюють твій жир. І, знаєш, подекуди в найкращі часи по тобі можна було анатомію вивчати, м'язи всі абсолютно. І що це таке? Що таке? Це дуже класна штука. Насправді, коли ти їсиш жирне, і цей жир допомагає спалювати твій зайвий жир. Я сіла і вивчила всю цю тему. Угу. Можливо, там в медичні штуки, глибоко не вникаючи, що кетони з 9 до якоїсь години щось там роблять. Я просто вивчила всю цю тему і зрозуміла, що мені це підходить. Мені це класно від цього. І я їм два рази на день. Я не зла, бо коли люди голодні, вони злі зазвичай. О, правда? Ти не бачила мою дружину теж голодну. Зла. То капець. Ти зразу так з вечерею зустрічаєш вдома.
Я не готую і не вмію, і нічого. Це ж просто. Компот варю. Ще питання. Ти мені наперед сказала, що не хочеш про це говорити, тому я запитаю, чому не хочеш про це говорити? Ти сказала, в Жуковської все добре. Так. Мається на увазі, що в тебе є сім'я, є син, вже досить дорослий, мені так здається, навіть. Ходить в ту школу, яку ми проїжджали. Так. Чому про це ніколи от не спілкуєшся, не є публічною в цьому плані? Навіть сторіс ніде не дочекаєшся там з Макдональдса, який там ходила, наприклад, із сином. Це моє. І я його тримаю ось тут і не хочу виносити деінде. Свої знають. І все. Ну, типу, особисте має бути особистим. That's all. Ну, тобто, а ти боїшся втратити це щастя? Ні, чи ні. От просто ну, щастя має не бути хочеш, тихим, щоб правда? Там десь хтось там зайвий раз заглядав в твоє особисте життя? А, просто, крім цього, мого такого прекрасного. Є ще інше, чим можна ділитися зі світом. Якраз. І ще тоді питання взагалі про твою все ж таки якусь фестивальну кар'єру. Коли я піду на пенсію? Чи не думаєш ти, що от рано чи пізно Бандерштат буде без тебе? Чи не те, що на пенсію, а з будь-якої причини. Тобі набридне, там організатори передумають, захочуть там спробувати когось, не знаю, Світлану Лободу чи ще щось таке подібне. Удачі. І можу підказати, що всі лайфхаки. Річ в тім, що перед, знову згадуючи доковідні часи, та, це був Бандерштат, от ну, 2 роки тому виходить. У мене була. Якраз це був наш 10-й ювілейний спільно проведений Бандерштат. І в мене була ідея сказати, що все, я втомилась, я йду. Арвідерч. Так, ну хотілося реально, бо на той момент це, цього всього було дуже багато. І ти реально вже, ну якось, одне те саме, розумієш, нічого нового і так далі. Я хотіла йти, але мене перебив м'яч і не дав мені договорити. Розумієш? Тобто, і тут, так, як 10 років назад. Так. І тут прийшов ковід, прийшла пандемія, і ми сиділи без фестивалів взагалі. І ти вже засумувала за тим. І я думаю, як класно, що він мене тоді перебив. І що я того не сказала. І ти би бачив просто фестиваль, якийсь там перший після того, як дозволили, та люди готові були обійматися і не відпускати одне одного просто. Та, і я згідна, що рано чи пізно я піду, я спокійно до цього ставлюся. Тобто я готова навіть, ну я боюсь це казати, бо зараз можуть там, знаєш, після цього хтось писати і казати, ну навчіть мене. Але я би готова насправді комусь якісь там підказки давати, хто хоче цього навчитися. Я за здорову конкуренцію, без там, знаєш, підкладати одне одному якісь шпильки і в роки робити, так? Uh-huh. Тобто я тільки за, щоб з'являлося якнайбільше кльових ведучих. Але я казала брату Мічу, що там не так давно, кажу, згадаєш мої слова, рано чи пізно нас замінять стендапери. І це відбувається вже. Але я це приймаю, і я це спокійно до цього ставлюся. Ти маєш на увазі, що вони як ведучі, чи так, вони просто паузу цю заповнюють? Два в одному. Ага. І це вже відбувається, і я до цього ставлюсь нормально, бо ці стендапери потім приходять до тебе на радіо і бояться тобі в очі типу глянути, вони приходять на ефір, а коли ти кажеш, та все ок, ну типу, зразу всі там, знаєш, розслабляються, ну тобто я спокійно до цього ставлюся. Поклавши руку на мікрофон. Я тобі дуже дякую за цю розмову. І було душевно. Даруй, yes, що я так скакала по всьому. Я би хотіла, щоб ти комусь дався би для інтерв'ю. Це перше. Подумай над цим. Я не знаю. А друге, колись при нагоді, як в нас щось буде тематичне, прийдеш до нас на ефір? Пиши. Дякую. Ти ж завжди відкритий. Ти ж у нас тут добренько. Я ж тут у вас колись був, до тебе приходив. Пам'ятаю. Так, колись, так, Боже, 100 так, років назад. Ти ще був молодий, зелений. Швидше зелений. Як я зрозумів, Вікторія поки позицій не збирається здавати.
Адже все ж таки, як би там не було, досвід, як то кажуть, не проп'єш. І вона точно ще довго радуватиме нас разом із м'ячем у парі на різноманітних фестивалях. Ну і на радіо, зокрема, теж. Якщо маєте власні коментарі до нашої з Вікторією розмови, обов'язково пишіть у соціальних мережах 12-го каналу і на нашому YouTube-каналі. І до зустрічі! Будьте щасливі та завжди на правильному шляху!